що, як запросив Янукович, давайте проведемо тристоронні переговори. Але секрет в тому, що Янукович не говорив публічно цієї фрази про тристоронні переговори. Це говорив Азаров. Тобто він фактично, Путін уже розказує нам, що у нас президент Азаров, а не Янукович. І ви знаєте, судячи з того вчорашнього виступу, заляканого такого Януковича, я думаю, що його дуже міцно взяли, і він, і справді він не знає, чи він зараз ще президент, чи його вже зняв Путін. Трішечки оптимістом. Я думаю, що 29-го, можливо, все тільки почнеться. Але, можливо, і швидко закінчиться. Тому що вся легітимність цієї влади висить на волосині. Вони нікому не потрібні, ні за кордоном. Ми маємо деякі організаційні такі об'яви, як завжди. Якщо ви втратили свої речі, підходьте. Якщо вони знайдені, вони будуть тут. Увечері вони будуть здаватися на прорізну до Шевченківського РВД по заяві. Друге, нам допомагає дуже добрі бізнесмени, які опікуються за нами і дали можливість заселення в хостели з сьогоднішнього вечора. Залишається півгодини. Якщо хтось не має можливості заселення, ні, немає місця, де ночуватиме, підходьте, будь ласка, сюди, по праву. Пошук житла, все, що ми зможемо зробити, ви пам'ятаєте, що все вчора-позавчора мешканці найближчих районів, взагалі кияни допомагали. А зараз справа від мене, списки ці, підходьте, будь ласка.